Доброго ранку вдома. Повномасштабна війна в Україні вплинула на всі сфери життя, в тому числі і на освітню. Зруйновані заклади освіти, стрес дітей, батьків та вчителів, неможливість навчатися в безпечних та комфортних умовах через постійні повітряні тривоги та періодичні відключення світла – все це наше життя вже більше 2 років. Для надання доступу до освіти в умовах війни Міністерство освіти і науки України разом із міжнародними партнерами розбудовують мережу цифрових освітних центрів. Що це таке і як працює, дізнаємось від виконавчої директорки Асоціації інноваційної та цифрової освіти Марії Богослав. Доброго ранку, вітаю в етері. Доброго ранку. Давайте почнемо одразу з головного. Що на меті у цифрових освітніх центрів і на кого вони, власне, розраховані? Цифрові освітні центри – це ініціатива не нова, вона вже давно існує в світі. Вона є реакцією на виклики, такі як війна або інші. Це цифрові освітні центри в тих містах, де або місцях, де діти втратили можливість відвідувати школу, і вони в цих центрах можуть продовжувати навчання. Центри обладнані для цього спеціально, власне, комп'ютерами, спеціально персонал є, який продовжує для дітей навчальний процес. Тобто це загальна мета таких центрів. В даному випадку наші центри створені Асоціацією інноваційної та цифрової освіти і підтримані проєктом ЮНІСЕФ в Україні. І, власне, ми створюємо зараз 16 таких освітніх центрів в південному регіоні України. Власне, це було моє друге питання. Скільки центрів вже працює, скільки в планах і конкретніше про географію проєкту, в яких саме областях працює? Зараз відбувається ремонт і оснащення технікою, і ми плануємо відкриття вже з червня місяця. Це 16 центрів, вони розподіляються по 3 областях – Одеська, Миколаївська і Херсонська область, в певних громадах. В Одесі 3 центри буде, в Чорноморську, в Южному, в Херсонській області – це Іванівка, Миролюбівка і Музиківка. Це одні з найвіддаленіших громад, які якраз були деокупації зараз, і там дуже серйозна ситуація з навчанням, тому там дуже важливо. І в Миколаївській області, теж в місті Миколаєві, далі в Лиманах, Снегурівці, Баштанці, Очакові, Новому Бугі і Вознесенську. Я сподіваюся, що всі, кому треба конкретика, почули і візьмуть це до уваги, але я думаю, треба їм і всім іншим розповісти, власне, які можливості отримують українські школярі в цифрових центрах. Як це взагалі працює? Що там є? Працює центр, працюватиме 6 днів на тиждень, і зранку до вечора плануються різні активності. Зранку, звичайно, більше активності буде стосуватися надолуження знань шкільної за шкільними предметами, так званий кетчап, це такий термін, який означає надолуження знань, і наші фахові вчителі будуть допомагати дітям з втраченими знаннями, бо ми всі розуміємо, що 2 роки війни, 2 роки ковіда, да, це вже такі втрати, які відчутні. Але також для дітей, які не перебувають в цих громадах, а просто потребують надолуження знань, у нас є платформа, називається вона AI Test in UA. Це платформа, на якій є розміщено тестування за 8 предметами шкільної програми, і можна протестувати, яких знань не вистачає, потім можна навчитися на кейсових уроках, знову ж таки, за цими предметами, там зараз переважно з 8 по 11 клас знаходиться контент, і найголовніше, там можна спілкуватися з викладачами, спеціально в такій системі перегорнутого кол-центру, коли ти обираєш зручний час, коли тобі зручно, і в цей час передзвонює до тебе вчитель того предмету, який ти обрав. Дуже зручна технологія, я всіх закликаю нею скористуватися. Отже, повертаюся до DLC, так ми скорочено називаємо наш Digital Learning Center. Як я вже сказала, кетчап, надолуження знань, це буде в першій половині дня. Далі у нас планується безліч різноманітних програм для дітей. Це уроки життя від найкращих
методологів Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Туди входять профорієнтація, комунікаційні навички, цифрова грамотність, кібербезпека, фінансова грамотність, підприємницькі навички. Тобто ці навички, які ми, власне, в школах не навчають. Ці уроки, вони зазвичай дуже цікаві, практичні, інтерактивні, і діти можуть в них себе проявити і свої лідерські якості. Також у нас планується психологічна підтримка. У нас будуть психологи, які можуть надавати психологічну допомогу дітям. І ввечері у нас також плануються заходи для батьків, тому що, як ми знаємо, теж батькам потрібна і соціалізація, і комунікація, і теж поділитися своїми проблемами теж повинно бути місце, де можна фахово з психологом або модератором зустрічі проговорити власне свої проблеми і там, можливо, навчання дітей. Тобто такий загальний центр, він буде оснащений сучасною технікою, там буде 22 комп'ютери. Ми хочемо також на цих комп'ютерах впроваджувати програму з Майнкрафту. Ви знаєте, Майнкрафт – це така ігра, яку знають майже всі діти на планеті, і в неї дуже цікаві є навчальні технології, ми будемо теж їх застосовувати. Ми плануємо, що центри будуть працювати як мінімум рік, потім вони залишаються в громаді і будуть далі, я так сподіваюся, радувати жителів своїм сучасним приміщенням і технікою. Тобто залишається обладнання, приміщення, а власне самі програми вже на рік розраховані. Да? А розкажіть про ці нові технології, які використовуються, тому що для багатьох українців, що таке цифрова освіта, в принципі, не зовсім зрозуміла. І я думаю, що йдеться ж не тільки про наявність комп'ютерів, а які ще технології залучені зараз до освіти. Ну, я вже розказала про технологію VR, яку ми застосовуємо в нашому з надолуження знань з кетчапу на сайті AI Test in UA. Можна пройти тестування на основі штучного інтелекту і там навчатися. Також ми застосовуємо штучний інтелект в багатьох різних наших платформах. Наприклад, у нас є платформа з профорієнтації. Це офіційна платформа з Міністерством освіти і науки України. Ми її створили ще в 2020 році. Далі там всі діти можуть пройти абсолютно безкоштовно тест на профорієнтацію, виявити свої найсильніші сторони, типи інтелекту, типу особистості. І там теж застосований штучний інтелект в цій платформі при тестуванні, тому що воно дуже коротке, і якраз завдяки штучному інтелекту воно могло таким стати. Далі, що ще ми будемо з сучасних технологій застосовувати, що ще нас вирізняє від інших центрів, які в Україні створені, до речі, вже понад 100, є ціла мапа DLC.org.ua, є цілий сайт, на якому можна подивитися розташування цих центрів, і знайти такі центри в своїй громаді, якщо потрібно. І ми будемо застосовувати ще таку технологію VR-окулярів в наших центрах, і знову ж таки надолуження знань, таких як фізика, хімія, ми будемо проводити в тому числі через VR-технології. Це теж дуже цікаво, тому що це не тільки навіть дітям, це і для дорослих дуже цікавий досвід в VR-окулярах створювати якісь досліди, проводити і створювати якісь свої речі. Є теж спеціальна технологія для цього, ми будемо застосовувати. Ми, власне, завжди, як Асоціація інноваційної та цифрової освіти, завжди збираємо і продукуємо власні свої проекти якраз саме в цифровій освіті, в інноваційній освіті. Тому у нас на сайті дуже багато інших платформ, які у нас взагалі понад 30 платформ, понад 500 онлайн-курсів. І вони всі абсолютно безкоштовні, всі люди можуть ними скористатися. І це не просто курси, де говоряча голова в кадрі щось там віщає. Це курси інтерактивні, вони дуже сучасні, вони захоплюють людину і навчають її правильно за правильною методологією. Тому всім раджу скористатися, заходьте на сайт, дивіться на наших платформах, всі ці курси є, і вони безкоштовні. Це курси і для дітей, і для дорослих.
Так, в більшості, чесно кажучи, навіть для дорослих у нас ми завжди займалися більше освітою дорослих, і дітьми вже почали займатися вже під час ковіду. Ми створили перший наш проєкт дитячий садок онлайн. До речі, він теж є в абсолютно відкритому доступі на сайті освітнього хабу міста Києва. І от з тих пір ми зрозуміли, що вже ситуація складається таким чином, що наші знання повинні бути розповсюджені не тільки на дорослих, а й на дітей теж. Тому що до того ж цю нішу закривала школа, як могла, да, на аутсорс Абсолютно. забирала. Тепер треба якось брати в свої руки. Дякую вам за те, що ви робите. В мене останнє запитання. Можемо порівняти технології, які використовуються зараз у нас, з тим, що маємо за кордоном? Чи великий цей розрив? Чи ми, власне, ви використовуєте найсучасніше, найактуальніше досягнення? Яке ваше відчуття? Насправді ми теж маємо і центри за кордоном, тому що ще після початку повномасштабної війни наша асоціація інноваційної та цифрової освіти створила цілу мережу українських освітніх хабів і, власне, і в Україні, і за кордоном. Одним з найбільших в Європі європейських центрів це Польща, це Болгарія, це Греція, це Німеччина, це Лондон, Британія. А зараз відкритий освітній хаб навіть в Японії. Зараз плануємо відкриття в Штатах, от буквально з червня. Але там трошки інша концепція, тому що трошки інша задача, і в кожній країні, в кожній, власне, наші біженці, якщо можна так назвати, або люди, які тимчасово проживають зараз, українці за кордоном, трошки мають, навіть в кожній країні вони відрізняються і мають інші, більше працюють для дорослих. Ми проводимо безліч семінарів, тренінгів щодо пошуку роботи, щодо мовних навичок, але і для дітей теж, наприклад, у нас минулого року з ЮНІСЕФ вже в Польщі був дуже величезний проєкт, де ми, власне, і теж і надолуження знань давали, і оці уроки життя. Ми їх там, як власне, і апробували, відтестували, і щоб зараз проводити в Україні. Ну і теж дуже багато заходів. Зараз у нас понад 300 тисяч українців вже були охоплені нашими тренінговими і навчальними програмами в усьому світі. Ну, розвиваємося потрошки. Я вам скажу, чи досвід цифрової освіти в інших країнах і у нас, ми набагато випереджаємо Європу, як мінімум, навіть Західну Європу з підходом до цифрового навчання. Бо коли стався ковід, наші вчителі швиденько перевлаштувалися і на під ну є багато відео, де вчителька там на камінці на вулиці прямо сиділа і проводила урок. В Європі такого не сталося. Вони просто позачиняли школи і якісь там висилали матеріали в письмовому вигляді, і так перелаштуватися і передати і швидко перебудувати свою систему навчання, як ми змогли, так ніхто не зробив. Тому ми цим дуже пишаємося і навпаки поширюємо наш досвід тепер в інших країнах. Дякую, це саме те, що я сподівалася почути. Дякую за те, що ви робите. Дякую, що розповіли про це в нашому ефірі. Сподіваюся, що зустрінемося і ви розповісте про щось ще більш інноваційне або масштабне. Успіхів вам. Дякую вам, дякую. До побачення.